У рамках регулярного чемпіонату України з американського футболу ужгородські лісоруби вдома прийматимуть київських патріотів. Уже за доброю традицією матч буде мати благодійну мету. Рух підтримки закарпатських військових спільно зі спортсменами прийняли одностайне рішення. Всі кошти, зібрані на поєдинку, будуть передані на лікування ужгородської волонтерки, бібліотекарки Закарпатської обласної бібліотеки Євгенії Напуди. Матч розпочнеться у суботу, 25 червня о 15:00 на муніципальному стадіоні села Баранинці поруч зі спорткомплексом «Зінедін». 25 червня відбудеться матч з американського футболу між ужгородськими лісорубами та київськими патріотами. Дуже принциповий суперник, дуже імениті спортсмени входять до складу цієї команди. Матч буде проходити під благодійним прапором. Ми будемо намагатися допомогти бібліотекарю з Закарпатської обласної бібліотеки, а також волонтеру, дуже відомому в нашому місті Ужгороді, Євгенії Напуді. Будуть нам в цьому допомагати колективи «Бліц», будуть дуже гарні номери нам показувати, також Закарпатська федерація черлідінгу, також теж один гурт черлідерів, а також є, буде сюрприз, це київська команда привезе свою дуже підготовлену і гарну групу підтримки черлідерів, і буде таке, скажімо так, дербі у нас відразу на полі між київськими черлідерами і ужгородськими. Отож, запрошуємо всіх відвідати цей матч 25 червня о 15 годині, стадіон села Баранинців. Ось все, в принципі.